огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останні вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Гірова, і ми починаємо. На Рівненщині міліціонер вимагав у цивільного чоловіка дістати йому зброю за послугу. Правоохоронець обіцяв розплатитися. Заяву з таким змістом надійшла до прокуратури. Тепер працівник міліції – фігурант кримінального провадження. Працівники прокуратури та СБУ підготувалися до затримання міліціонера на купівлі зброї. Коли правоохоронець спільно зі своїм спільником приїхали на місце призначення отримати пістолети, потрапили у руки спецслужб. У прокуратурі кажуть, міліціонер хотів зброю для майбутньої злочинної діяльності. Втім, якої саме, не зізнаються. Було встановлено, що вказаний працівник міліції та громадянин хочуть купити декілька одиниць нарізної зброї, а саме 4 пістолета марки ПМ, одну СВД, а також один пістолет марки Стечкіна. Однак, саме під час купівлі 2 пістолетів Макарова, їхню злочинну групу було і затримано слідчими прокуратури та співробітниками СБУ в Рівненській області. Відомо, що підозрюваний керівник сектору одного із районних відділів працює в органах внутрішніх справ з 2006 року, а його співучасник Роліч за фактом придбання вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу уже відкрили кримінальне провадження. Обоє чоловіків затримані за скоєння їм загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Під час вчинення вказаних протиправних дій вказаний працівник міліції знаходився у відпустці. Водночас в міліції є спеціальні служби, які зобов'язані здійснювати профілактику вчинення ганебних вчинків та кримінальних правопорушень серед особового складу. Поки більшість українців мали довготривалі травневі вихідні, рівненські піротехніки активно знешкоджували вибухівку. Рік за роком на Рівненщині фіксується все більше випадків виявлення боєприпасів у землі. Рятувальники вважають, що це нормальне явище. Далі про це. Рівненська область у воєнні часи фактично вся була огорнута бойовими діями. Більше як за 5 років Другої світової земля краю всипана зброєю та вибухівкою. І заявляти про себе активно почала лише в останні роки. Під впливом часу ґрунт виштовхує всі артефакти війни на поверхню. Їх знаходять випадкові люди на городах, полях, обабіч доріг і, звісно, в лісах. Востаннє на Рівненщині чоловік натрапив на арсенал вибухівки, коли копав землю. В селі Лопавше Демидівського району. В ході обстеження території в цьому районі було ідентифіковано та знешкоджено артилерійські снаряди калібру 76 мм, 3 штуки, 100 мм, 1 штука, 149 мм, 2 штуки і 105 мм, 3 штуки. У той же день піротехніки працювали в селі Хорупань Млинівського району. Звідти теж надійшов сигнал про можливу небезпеку. Виявлено 8 мінометних мін калібру 81 мм. Боєприпаси було вивезено у безпечне місце і успішно знешкоджено. У рятувальній службі кажуть, навіть заржавілі боєприпаси із пристойним віком – це все одно пряма небезпека для людини. В окремих випадках вистачає добряче струсанути снаряд чи гранату, і вони підірвуться. Про наслідки годі й говорити. Нагадаємо, минулого року на Рівненщині загинув молодий юнак через вибух артилерії Великої Вітчизняної. Друзі в лісі розпилили багаття, а за якусь мить 17-річний хлопець був мертвий. Остаточна причина загибелі – вибух. Загалом, спочатку 2015 року групою піротехнічних робіт було здійснено 35 бойових виїздів, під час яких виявлено та знешкоджено понад 180 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. У всіх областях виявляють боєприпаси часів Першої та Другої світової війни, зокрема у тих районах, у тих населених пунктах, де активно проходили бойові дії. У нас найчастіше на Рівненщині виявляють вибухонебезпечні предмети. Це Радивилівський район, Млинівський район, Рівненський район. Рятувальники знову нагадують, при виявленні вибухонебезпечного предмету категорично забороняється брати їх до рук, наносити удари, робити спроби розібрати або переносити з місця на місце, кидати їх у вогнище або розводити над ними полум'я, збирати та здавати їх як металобрухт. Негайно повідомте про небезпечну знахідку у службу порятунку за номером 101. На Рівненщині розбився автомобіль з Київської області. ДТП сталося 1 травня орієнтовно в обідню пору на трасі Київ-Чоп.
поблизу села Варковичі Дубенського району. 39-річний водій із Київської області, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, врізається у Ford Scorpio, яким керував рівнянин. Чому відбулося це зіткнення, невідомо. Жінка, яка їхала у якості пасажира Volkswagen, постраждала найбільше. Її шпиталізували у Дубенську районну лікарню, а за фактом ДТП проводиться перевірка. Загалом, за минулі вихідні дні на дорогах області масштабних ДТП із загиблими не було. Але, як стало відомо згодом, сьогодні вночі при в'їзді в обласний центр смертельно травмовано пішохода. Про цю аварію я вам розкажу завтра. Працівники Державтоінспекції хочуть вкотре звернутися до учасників дорожнього руху з проханням, щоб всі дотримувались правила дорожнього руху та не наражали себе та інших на небезпеку. Не сідати за кермо п'яними деякі водії таки забувають і при цьому наражають на небезпеку не лише себе, а й пішоходів. У Колоденці водій в неадекватному стані розсікав вулицями, аж поки на нього не поскаржилися люди. П'яного водія затримали у селі Колоденка, що неподалік Рівного. Місцеві мешканці зателефонували у міліцію та повідомили, що вулицями кружляє п'яний чоловік на фіаті. І коли я обернулася, я побачила цього водія, який летів на дуже великій швидкості. Він виїхав на цей город і прилетів на дуже великій висоті, вискочив. Виїхав сюди, тут стояла моя сестра, і він її чуть не збив. З перших хвилин спілкування з водієм стає очевидно, що він добряче випив перед тим, як сісти за кермом. Але алкоголь зробив свою справу транспортним засобом, він ледь керував. А звідки ви їхали? Вон 300 метрів додому. Ага, вони доїхали додому. Ти їхав сюди чи куди? Сюди їхав, хотів сюди заїхати. Бачиш, передачі. По полю. Сюди третій. По полю, так? Ні. А, ні, тут повернув вже, так. Тут не було горно, блядь, зли засипали. Щоб по такому показали б вони. Бачите, як би стільки зробили. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що даний водій, керуючи автомобілем Fiat білого кольору, керуває в стані алкогольного сп'яніння. Було запропоновано йому продати алкотест Драгер. Дув даний водій 3,16 промілів. На водія порушника склали адміністративний протокол. За керування автомобілем, будучи на підпитку. Авто помістили на штрафмайданчик, а власник пішов додому відсипатися. І на сам кінець статистика. За останні вихідні 4 дні працівники ДАІ зареєстрували 5 дорожньо-транспортних пригод, де 8 людей отримали травми. Всього водії порушили правила дорожнього руху 403 рази, а 84 затримали за керування авто у нетверезому стані. Рятувальна служба області за 4 доби на Рівненщині зареєструвала 13 пожеж. Також двічі піротехніки знешкоджували небезпечні боєприпаси. І це все на сьогодні у мене. Я вам бажаю вдалого початку робочого тижня, позитивних думок та вчинків. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в ефірі.